Гранатомет станковий. Дальність стрільби до 2 кілометрів. 29 зарядів. Принцип роботи елементарний, переносний, легкий, зручне використання. Всі перебояться. БМП-2, бойова машина піхоти. Вона використовується при наступі, при захисті. Калібр пушки тут 30 мм. Також тут є ще ПКТ, пулемет 7,62. Відділення для десанту. Машина добра для захисту, для нападу. Хоч і старий випуск, зато не підводить нас. Бойову міць 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади презентували на дні відкритих дверей у військовому містечку частини А-17-78 на вулиці Другеті в Ужгороді. Відвідувачі, особливо дітлахи, у захваті. Подобалися танки, всякі машини, казарна. Там руль є. І педалі, як в настоящому танкові. Танки, пулемети, автомати. Я буду служити в армії в 21 рік. Щоб син подивився, чим його батько займався в 14-15 році. Цікаво було подивитися іменно їм таке обладнання, бо ми ще не бачили, дітям теж цікаво. Гарна, цікава техніка. Гусенична і колісна техніка, стрілецька зброя. Вперше у Ужгородці побачать артилерію, а також зразки форменного одягу військового службовця, засоби зв'язку та першої меддопомоги. Відвідувачам показали і розказали про сучасне забезпечення легендарної закарпатської 128-ї бригади, яка боронить східні кордони країни. Напередодні найбільшого державного свята командування 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади спільно з командуванням Закарпатського обласного військового комісаріату вирішили нагадати краянам про героїчний шлях бригади. За час проведення антитерористичної операції бригада пройшла дуже багато гарячих точок. Починаючи з Луганського аеропорту, вихід з Дебальцева. Після Дебальцева ми стояли на околицях Авдіївки, охороняли Піски, Донецьке Лутовище. Далі слідуюча ротація в нас була під Торецьком, це окраїни Горлівки. Ну і крайня точка в нас була Волноваське направлення. Кожен виконує свою роботу, якщо вона подобається, значить ти знаходишся на своєму місці. Також гості мали можливість побачити військових у дії. Бійці долали смугу з перешкодами в умовах наближених, як на полі бою. Безперечно, про те, що йде війна в країні, забувати ніколи не можна. Але в той же час це чудова нагода показати, що дійсно Збройні Сили сьогодні на дуже високому рівні у всіх планах забезпечення. Метою заходу також є і патріотичне виховання молоді, щоб особистим прикладом показати юнакам і молодим дівчатам, що військова служба в Збройних Силах України сьогодні – це престижно, почесно, це важливо і для суспільства, і для нашої держави. Свої двері для закарпатців відчинили всі підрозділи 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади. Крім, власне, Ужгорода, ще зустрічали гостей в Мукачеві та Виноградові.